займається підвищеним рівнем терористичної загрози. Що, власне, робить ВСБУ, аби запобігти цьому всьому? Не тільки в Одеській області залишаються терористичні ризики. І СБУ в системі координат, в системі органів, які ведуть боротьбу з тероризмом, завжди відігравали ключову роль, оскільки боротьба з тероризмом, відповідно до закону України про службу безпеки і закон про боротьбу з тероризмом, служба визначена головною діючою особою в протидії тероризму, як явищу. Одеса, взагалі складний регіон, і підвищена терористична активність в цьому регіоні пов'язана в першу чергу з проявом підвищеного інтересу з боку Росії, саме до півдня і до сходу нашої держави. В 2015 році ми провели низку операцій на території Одещини для запобігання утворенню так званої Бессарабської народної ради. Я думаю, одесити про це дуже добре знають. І завдяки злагодженим на той час діям нашим спільно з прокуратурою, в тому числі з поліцією, вдалося запобігти утворенню такого нового псевдоутворення – Бессарабська народна рада. На той час планувалося на базі 9 районів Бессарабії створити Бессарабську народну раду. Вже були розписані ролі, були розписані посади між майбутніми чиновниками, оскільки ми здобули ряд документів, в яких чітко зазначалося прізвище цих людей. Нам було затримано ряд дійових осіб з так званого бойового крила, нам були перекриті канали фінансування, канали, про яких протікала інформація, скажімо так, з Москви до Бессарабії, до безпосередніх виконавців. Нами встановлені ті, хто був зацікавлений в цій дестабілізації, встановлені куратори цього проєкту. І яскравим підтвердженням інтересу Росії до цієї проблеми, або до тих людей, які творили Бессарабську народну раду, є той факт, що свого часу двох, можна так навіть сказати, ключових дійових осіб – це Олена Гліщинська і пан Діденко, вони обміняли на двох наших інших українців. Багатьох на той час це викликало здивування, чому Росія українців міняє на українців. Я давав відповідь на це питання в одному з коротких інтерв'ю. Насправді Росію цікавить не стільки доля, чи цікава доля Гліщинської чи Діденка, скільки причини і умови, які призвели до поразки цього проєкту. Як самі куратори проєкту висловилися на той час, вони сказали, що поразка Бессарабської народної ради на території Одеської області має геополітичне значення не тільки для півдня Одеської області, але й геополітичне для Молдови, Бессарабії в цілому і Придністров'я, та взагалі Сходу Європи. Ваша думка, треба робити обмін всіх на всіх, чи або як пропонує дату просто там 6 на 2 українців, як вважаєте? Кілька днів тому назад з нашої ініціативи Всеукраїнська рада церков проводила ювілейне 25-те зібрання Всеукраїнського союзу церков і релігійних організацій в зоні АТО. Ми їх запросили туди, і вони люб'язно погодилися. І одним з питань, які обговорилися на цій раді церков, було повернення заручників і встановлення місцезнаходження тих, хто рахується зниклими безвісти. На сьогодні ми, за нашими даними, за даними Служби безпеки, 109 наших громадян перебуває у полоні на території ДНР, ЛНР, і ще 494 рахуються зниклими безвісти. Ми дуже раді, що за один стіл нам вдалося в той час посадити в зоні АТО представників іудеїв, арабів, православних, причому Київського патріархата, Московського патріархата, протестантів, греко-католиків і багатьох інших, і знайти спільну мову. Ми були вражені тим зверненням, яке приготувала і оприлюднена Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій з приводу проведення цього засідання. В цьому зверненні дані недвозначні оцінки ситуації і напрямки роботи, так би мовити, подальшої Ради церков. Всеукраїнська рада церков засвідчила те, що Крим – це Україна, Донбас – це Україна, Україна неподільна, суверенна, з своїми кордонами держава. І ми вийшли на багато позитивних рішень, домовилися про подальшу співпрацю. Звичайно, у кожної з присутніх релігійних конфесій у Всеукраїнській раді церков є свої особливі або
різні можливості роботи на непідконтрольних нам територіях. Це була навіть не наша ідея, не буду казати, представника однієї з конфесій, який сказав, що у Української православної церкви Московського патріархату можливості роботи на непідконтрольних територіях значно краще, ніж, наприклад, у Київського патріархату. І тому, якщо церква долучиться до цієї роботи, і ми звільнимо хоч одного бранця, це буде вже велика перемога. Якщо нам вдасться звільнити всіх, це буде просто чудово. Ми не зупинимось, поки цю роботу не завершимо. Дуже важливо. Це ж ваша думка, треба робити обмін всіх на всіх, чи як? Я озвучив цифру, що ми готові віддавати за одного трьох. Причому всі ті, що у нас заарештовані, або там, ну, з різним процесуальним статусом, хтось комусь вже оголошено про підозру, хтось чиясь справа розглядається судом, хтось уже має вирок, який вступив в законну силу. Тобто вони мають різний процесуальний статус, але ми будемо робити все там через систему, там, через помилування або в інший спосіб, готові віддавати цих людей на непідконтрольній території, щоб повернути наших хлопців. Ми готові поміняти всіх на всіх. Адже та сторона має списки тих, хто є у нас. Чому? Тому що всі вони мають процесуальний статус, всі вони мають адвокатів, всі вони мають через адвокатів контакти з сім'ями, які проживають на контрольованій нами або на непідконтрольній території. Поряд з тим, ми не маємо точних даних про наших хлопців, які перебувають просто в ямах. Ніхто з них не має, як правило, процесуального статусу. Нам відомо про 57 наших хлопців, про точні місця їхнього тримання. Натомість в мінському форматі, як ми кажемо, ОРДЛО, представники ОРДЛО, признали місця тримання 47 наших бранців. Тобто, що вони до кінця не говорять правду. Ми ці дані збираємо по крупиночці. Ще скажу, їх є всього, за нашими даними, 109. Але я переконаний, і надія помирає останньою, що серед тих, хто у нас рахується зниклими безвісти, а це 494 особи, я переконаний, що є ще живі, і їх чекають вдома. І дуже важливо, щоб цю роботу ми започаткували зараз разом з Українською радою церков. Ми створили новий, як так сказав би, майданчик, через який ми зможемо працювати з непідконтрольними територіями. З приводу надії, я знаю, ви брали активну участь у звільненні Надії Савченко. Зараз в російському полоні знаходиться Роман Сущенко. Як в цьому плані? Складно коментувати, як просувається справа журналістів Сущенко, тому що, знаєте, Росія часто маніпулює, там, підміняє деякі поняття. Взяли в полон українського журналіста. Я не знаю, я не бачу матеріалів кримінального провадження, вони звинувачують його там всіх смертних гріхах. Але ми вже це не один раз проходили. Можу сказати лише одне, що ми зробимо все можливе, щоб цього хлопця повернути в Україну. Це перше. Друге, ми вже включили в список тих, хто рахується бранцями совісті і перебуває на території Російської Федерації. Як я сказав, будемо робити все, щоб його повернути однозначно додому. Ще одна справа, яка просувається по війну, це справа 2 травня в Одесі. Як з цим справа наразі? Наскільки я пам'ятаю, по справі Куликового поля або 2 травня 2014 року в нас є дві, не в нас, а взагалі є дві кримінальні, є два кримінальних провадження. Одне з них за фактом масових безпорядків, а друге кримінальне провадження пов'язане з кваліфікацією дій посадових та службових осіб правоохоронних органів, ну, в цій ситуації. Перша справа, що стосується масових безпорядків, розслідується Національною поліцією, і, наскільки я знаю, співробітники Одеського управління, виконуючи доручення, окремі доручення слідчих, беруть посильну і необхідну, надають допомогу в розслідуванні цієї справи. Розслідує, як я сказав, Національна поліція. Друга справа по кваліфікації дій посадових осіб, в провадженні перебуває Генеральна прокуратура України, і в Одесі дислокуються, наскільки я пам'ятаю, представники Генеральної прокуратури, які вже тут на місці здійснюють провадження за цією справою. Знову ж таки, ми виконуємо окремі доручення слідчих, і я переконаний, що ця справа буде доведена до кінця. До речі, по першому провадженню, по масовим безпорядкам,
наскільки я пам'ятаю, воно вже завершено і розглядається одним, не пам'ятаю, яким судом Одеської області. Я екс-народний депутат України, які активно виступають на російському телебаченні, виступають на вулиці Росії, а потім вільно приїздять до України, ходять до Верховної Ради. Як з такими людьми бути, так? Як їх не допускати? Вчора була Олена Бондаренко в Верховній Раді. Ми ж будуємо праву державу, правда? Йдемо в Європу. Мені багато що не подобається з того, що зараз є. І з того, як ведуть себе окремі політики або громадсько-політичні діячі. Але оскільки ми йдемо в Європу і будуємо правову державу, ми маємо будь-яку дію або бездіяльність, це так само може бути злочином, посадових, службових осіб, там, громадських діячів або простих громадян України кваліфікувати через призму Кримінального кодексу України. Якщо дії громадянина не несуть в собі ознак складу злочину, ми не можемо оголосити їм про підозру або документувати. Що стосується того, що в стінах Верховної Ради або інших державних установ з'являються якісь одіозні особистості, то, знову ж таки, режим або забезпечення охорони цих приміщень здійснює управління державної охорони. Воно визначає порядок проходу або перебування тих чи інших осіб у цих приміщеннях. Ми ж з вами розуміємо, що колишніх політиків, їх так само колишніх не буває, ні політиків, ні депутатів, висловлюючись, бувають дуже обережні в своїх висловленнях. І часто вони, звичайно, балансують на грані. І кваліфікувати це нам доводиться все рівно через призму Кримінального кодексу України. Часто ми проводимо експертизи, якщо це в рамках кримінальних проваджень або дослідження, якщо це на період дослідчої перевірки, в ході яких наші експерти визначають, чи міститься в словах конкретної людини склад злочину. Якщо він там є, виноситься відповідний висновок або експертиза експертом. І тоді дії кваліфікуються через призму вже Кримінального кодексу. А в словах висловлювань пані Бондаренко немає загрози? Те, що вона говорить на російському телебаченні? Немає поняття такого загрози. Загрози є. Будь-хто, хто сьогодні розпалює міжнаціональну, там, релігійну або будь-яку іншу рознежнечу, хто ставить під сумнів цілісність, суверенітет нашої держави, уже несе загрозу. Нехай навіть це робить в завуальованій формі. Але інколи, коли люди висловлюються в завуальованій формі, наприклад, нам дуже складно кваліфікувати такі дії через призму Кримінального кодексу України. То ви вважаєте, що Бондаренко говорить в завуальованій формі? Я вважаю, що якщо у нас будуть підстави кваліфікувати її дії через призму Кримінального кодексу України, ми це обов'язково зробимо. Стосуватиметься це Олени Бондаренко чи когось іншого. На даний момент сам немає такого зміни, правда? Я можу вам сказати третій раз, що якщо у нас будуть підстави кваліфікувати її через призму Кримінального кодексу, ми обов'язково це зробимо, незалежно від того, хто це буде. Добре, а ваша думка, після того, як депутати так оприлюднили свої доходи, чи не зросте рівень злочинності? Електронне декларування. Складне питання, яке зараз, на якому грають багато хто із політиків, з експертів. Воно, як і будь-яка медаль, має дві сторони. З одного боку, якщо ми йдемо до... ми йдемо в Європу, ми йдемо до безвізового режиму, ми йдемо, ви знаєте, куди ми йдемо, і ми маємо виконати певні зобов'язання, взяті попередньо на себе. Це позитив. З одного боку, люди побачили тих, хто зараз при владі, там, чи в якихось на обраних посадах перебуває, їхні статки. Багатьох це, ну, звичайно, збурило їхню свідомість, і наслідком цілком може стати якісь дії кримінальних елементів, які раніше просто, ну, я не відкрию таємницю, що за навідником по лінії Національної поліції вони більше хлопці можуть розповісти, особливо з кримінального блоку поліції, що навідники на квартири, в яких є готівка або якісь прикраси, інші там цінні речі, наводка, як вони кажуть, на цю адресу коштує гроші або долі від того, що там буде викрадено. Тому я не виключаю, що ця інформація може бути використана з одного боку для того, щоб, можливо, забирати це майно там, чи цінності, чи гроші. З іншого боку, це дає нам додатковий стимул, тобто правоохоронному блоку робити все для того, щоб цього не сталося.
Але питання таке спорне і, знаєте, я би не хотів на ньому дуже сильно грати. Є інформація щодо початку війни в Україні. В приміщенні СБУ перебували ФСБшники. Наскільки це відповідає дійсності? Ви знаєте, питання складне і просте водночас. То, що на момент Революції Гідності в складі Служб безпеки було багато, напряму починаючи від агентів Росії, так і тих людей, які були підконтрольні в Москві, це не є таємниця. Віддокументовано це і в рамках кримінальних проваджень по розслідуванню подій, пов'язаних з Майданом, перебування груп офіцерів на території України, поблизу Києва, там, в тому числі на одній з наших, на одному з наших об'єктів. Тобто це дійсно підтверджується. Ми знаємо про постійні консультації, які надавалися російськими ФСБшниками нашому керівництву Служби безпеки на той час. Якби керівництво Служби безпеки на той час не було тодішнім керівництвом, чого бояться, вони б всі не повтікали з України. Після оприлюднення сьогодні мною інформації щодо можливого загострення ситуації оперативної обстановки в цілому в Україні в листопаді поточного року, ми вже буквально за декілька годин спостерігаємо бурхливу реакцію деяких громадсько-політичних діячів. Мова йдеться про те, що Служба безпеки здобула оперативні, але підтверджені вже дані про план, який писався у Москві з дестабілізації оперативної обстановки в 10-15, я сказав, регіонах України. Служба безпеки рідко робить якісь заяви, які будоражать суспільство. І я хочу запевнити вас, що якщо ми такі заяви робимо, то ми несемо відповідальність за них. І це робиться не просто так, а для чогось. Так от, сьогодні ми про це повідомили суспільству, як в тому числі і загальнопрофілактичний захід, я не побоюся цього слова, тому що маючи конкретні плани конкретних виконавців, як я сказав, бюджети на проведення акцій з дестабілізації, вдумайтесь, конкретних виконавців, багато хто, почувши мої слова, я переконаний, задумається. А мова йдеться про громадсько-політичні структури, про депутатів різних рівнів, від там міських рад, ну там не говорилося нижче, обласних і там керівників деяких громадсько-політичних об'єднань. Так ось, почувши цю інформацію, я хотів би, щоб вони задумалися. Ми про це знаємо. І я переконаний в тому, що значна кількість просто відмовиться від цього. Адже от саме тут ми будемо кваліфікувати їхні дії через призму Кримінального кодексу України. Ще раз кажу, у нас є документи, які ми здобули оперативним шляхом, які говорять про дуже-дуже конкретні речі. Конкретні прізвища? Я не можу, на жаль, назвати ці конкретні прізвища. Просто є така інформація. Так, у нас є інформація, є конкретні прізвища, є конкретні заходи в конкретних регіонах України. І от, наприклад, перші заходи планувалися на завтра, на 5, завтра 5 у нас, так, листопада. Ось у Харкові, зокрема. І нами це ексклюзив, який я вам зараз скажу, але правда, завтра деякі речі планувалися у Харкові. Я переконаний, що люди відмовляться від їх проведення після того, коли ми провели з ними певну роботу. І ми говорили з ними про дуже конкретні речі. А цими подіями у Харкові мав датися старт як пусковий механізм для такої цепної реакції в інших регіонах України. Після Харкова міг бути Дніпро, Одеса. Однозначно, Одеса є в цьому списку. І Одеса, і Миколаїв. Тобто це в першу чергу, звичайно, південь, схід нашої держави і центр. Однозначно Київ. Ви